Краса та граціозність виокремлює їх серед інших птахів. З настанням весни звір'ю повертаються лелеки. Зазвичай живуть на берегах річок, водойм чи боліт. Облаштовують гнізда на деревах, лініях електропередач чи навіть на дахах сільських будинків, оскільки присутність людей їх не бентежить. Так і жителям Барбова щастить уже більше 10 років спостерігати за лелеками. З появою перших весняних променів пара білих птахів облаштовує гніздо в центрі села, на куполі покинутого храму. Ми дуже раді, що у нас прилітають вже більше 10 років сюди лелеки. Це вже ми бачимо, що весна приходить. Ласка, такі вони ласкові. Це самі дружні птиці, мабуть, які живуть тільки в місті. Приліт птахів символізує для місцевих початок весни. Люди із задоволенням спостерігають, опікуються та підгодовують лелек. Проте цьогоріч з теплих країв повернувся лише один бусько. Місцеві стурбовані, адже живуть лелеки в парі. Наодинці птах тужить і може загинути. На жаль, так сталося, що цього року прилетів лише один лелек. І ми вже декілька днів чекали, що прилетить його пара, але ніхто так і не прилітає, він там стоїть сам. Люди сподіваються, що незабаром з вирію повернеться також інша лелека і пара знову буде разом.